відновлені міські дворики, форум самоврядування та унікальну виставку почуєте вже за мить. Вітаємо вас! Радянські подвір'я у модерністичному стилі. У Львові завершили відбір внутрішніх дворів будинків, які візьмуть участь у воркшопі з перепланування. Із 65 заявок на модернізацію обрали лише 6. На одному з таких двориків побував наш Віталій Гамадин. Дмитро з дружиною мешкають на вулиці Турецькій вже кілька років. Чоловік розповідає, як лише сюди переїхали, подвір'я було в плачевному стані, тож взялись облагороджувати його самі. Хотілося б зробити тут якийсь такий відпочинковий простір для наших мешканців. У нас є тут трохи і старенькі люди, є вже діти, щоб десь бавилися діти. Хотілося б, щоб то була така зона, де ми себе відчували комфортно. А ті, хто будуть проходити по вулиці, щоб показували нас пальцем і ставили нас в приклад. Коли ж дізнались про міський проект перепланування та відновлення старих двориків, відразу подали свої пропозиції та побажання. Зробила презентацію, пішла, представила наш дворик. Тоді вже обрали 4 проєкти. Ми були одним із тих 4. Сусіди бідкаються, що живуть у центральній частині міста та ще й поруч парку культури, тож наводити лад тут обов'язково. Знаходимося ми недалеко від парку культури, де багато відвідувачів, вихідні, святкові дні, багато людей йдуть до парку. І мені, як мешканці, дуже соромно за наше подвір'я. Під час відбору дворів переможців організатори враховували доступність подвір'я, його форму та розмір, а ще кількість мешканців прилеглих будинків та їх готовність допомагати організаторам. Крім того, організатори обрали кілька резервних дворів, які задіють у проєкті в разі, якщо з тих чи інших причин у воркшопах не візьмуть участь двори переможців. Над кожним цим подвір'ям буде працювати окрема команда архітекторів, ландшафтних архітекторів, і вони будуть зустрічатися з мешканцями, обговорювати з ними, які там є проблеми, негативні сторони і так далі, які є потреби. І вже згідно цього будуть пропонувати напрацьовувати своє бачення, яке було би якраз таке придатне до реалізації в там термін, наприклад, до кінця цього року. Основні ремонтні роботи виконуватимуть за кошти міського бюджету, а мешканці, в свою чергу, зможуть власним коштом придбати вуличні меблі чи інший інвентар для облаштування двору, які вони обиратимуть на свій смак. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв, новини. Технології вдосконалюються, гаджети оновлюються. Сьогодні, аби увійти до мережі інтернет, не потрібно бути вдома, де є базове підімкнення. Із телефону теж можна поринути в безмежний простір всесвітньої павутини. Достатньо, аби був Wi-Fi. А він тепер є майже повсюди. Де ним можна скористатися у Львові, розповість наша Оля Тимуляк. Матеріал про це дивіться вже о 20:30. Тим часом на львівських тролейбусах номер 13 встановлять зовнішні звукові динаміки, які повідомлятимуть пасажирам на зупинках тролейбус, що під'їхав. Як інформують у Львівелектротрансі, перші 14 звукових динаміків вже закупили і найближчим часом їх вже встановлять. Таку ініціативу спрямовано на підтримку людей з вадами зору, які без сторонньої допомоги не можуть дізнатися про номер тролейбуса чи трамвая, кажуть комунальники. Маршрут номер 13 обрали теж не випадково, отже, саме ним і користуються багато незрячих. Очікують, що перші звукові тролейбуси вийдуть на маршрут вже на початку травня. В перспективі встановити динаміки на весь електротранспорт. Загалом Львовом курсують близько 70 тролейбусів і 80 трамваїв. У Львові розпочався всеукраїнський форум місцевого самоврядування. Дводенний захід відбувається в нашому місті вже вчетверте. Під час форуму обговорять стратегію адмінреформ в Україні. У цьому допоможуть міжнародні експерти. Що радять фахівці і як відбувається децентралізація на Львівщині, розкаже Оля Матейчик. Ключове питання дводенного форуму – реформування місцевого самоврядування в контексті конституційної реформи в Україні. Обговорити нагальні зміни у державі зібралися понад 200 експертів, урядовців та управлінців. Якщо б ми робили реформу більш системно, як ми передбачали концепцію, тобто зміни до Конституції, цілий необхідний пакет законів і рухатися по певному графіку, по певних етапах, ми могли б, звичайно, мати кращі результати. Основне завдання на 2016 рік – це фактично підтримка розвиткових проєктів, які дадуть ефект, які створять додаткові робочі місця. Спеціалісти
європейські фахівці у питанні децентралізації задоволені темпами реформування. Однак зазначають, Україна повинна взяти за приклад модель Польщі та інших європейських країн, аби ефективно впровадити зміни. Загалом я задоволений, як проходить реформа, і розумію, що це лише початок, до завершення ще багато чого треба змінити. Тож у нас вдосталь роботи. Найкращий шлях нині для України – це зміна Конституції. На Львівщині вже створено 16 об'єднаних громад. На місця передані функції контролю за будівництвом та надано можливість створення центрів надання адмінпослуг. Першопрохідці у цій реформі мають можливість залучити кошти з різних бюджетів на розвиток регіону. Сьогодні є можливість отримати гроші з державного бюджету, це 1 мільярд гривень. Сьогодні є можливість отримати гроші з Міжнародного агентства з питань розвитку, це 40 мільйонів доларів. І сьогодні є можливість написання різноманітних проєктів, в тому числі і по Державному фонду регіонального розвитку. Тому що той, хто сьогодні перший, той отримає більше грошей. Форум самоврядування триватиме й завтра. За підсумками заходу ухвалять резолюцію, яку надішлють центральним органам виконавчої та законодавчої влади в Україні. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини. Кожна крапля варта життя. Із таким гаслом у Львові відзначили День донора. Місто долучилося до Міжнародного дня здоров'я. Лише за 2 години від початку роботи служби крові туди прийшло понад 30 охочих допомогти. Здавали кров сьогодні працівники однієї з IT-компаній Львова. Її доставлять у дитячі лікарні міста. Вадим – майбутній медик, тому добре знає, якщо стане донором, врятує комусь життя. Хлопець здавав кров вперше. Спочатку страшно було, потім вже, коли мені голку ввели у вену, то тоді вже якось спокійніше, може. А більше переживав за те, що, щоб голова не закружила, щоб потьмарення якогось не було так. Донором може стати кожен. Обов'язково треба бути здоровим і важити щонайменше 60 кілограмів. Вік від 18 до 60 років. За день-два перед здачею треба попостити, щоб не було не вживати нічого гострого, жирного, навіть бажано кольорових продуктів не вживати. Процедура триває до 10 хвилин в середньому. Кров ми беремо 350 і 450 мл. Більшість людей, майже 90%, стають донорами для родичів. Проте, коли акції організовані, охочих набагато більше. Це як поширення милосердя, добрих вчинків. Це мінімум, що ми можемо зробити один для одного, допомогти врятувати життя. Ситуація змінюється кожної хвилини, тому що наскільки є потік хворих в певній лікарні, пов'язаних з хворими, з катастрофами і так далі, від того і змінюється і потреба в крові. Скажімо, на вчорашній день у нас велика потреба була в 3-й групі Резус Плюс. Сьогодні це може бути зовсім інша група крові. Тому служба крові не орієнтується на конкретну групу крові. Ми повинні мати запаси абсолютно всіх груп крові, абсолютно достатньої кількості. Одна із лікарень, куди поїде доросла кров, Охмадин. Медики розповідають, іноді маленьким пацієнтам треба відразу кілька літрів крові. Є новонароджені діти, яким переливають препарати крові, зокрема альбумін. Альбумін, значить, на 100 мл альбуміну треба біля 4 літрів крові, щоб виготовити той альбумін. Значить, все одно треба мати запаси і треба мати з чого виготовити ті препарати чи інші. А діткам, які мають патології серйозні, шлунково-кишкового тракту, і оперовані, септичні, їм завжди потрібен білок. А білок іде в крові. Загалом у Львівському центрі щодня здають кров приблизно 60 осіб. За врятоване життя донор отримує щире людське дякую. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв, новини. Сезон атракціонів відкрито. В міському парку культури та відпочинку від сьогодні запрацювали всі машини. Атракціони перед початком сезону перевірили, вони готові до безпечної експлуатації. Продовжить наша Оля Тимоляк. Покататись на машинках, подивитись на Львів з висоти або ж щиро посміятись. Сезон атракціонів у Львові відкрито. Дарина разом із мамою на відкриття сезону атракціонів чекає з нетерпінням. Дівчинка має тут свої улюблені каруселі. Парк розваг приносить радість не лише малечі, а й дорослим. Вальс – це там перевозики. З коліжанкою на пару поганятися, бо на правдивих автомобілях важко так поганятися дорого. Подружки Настя та Юля випадково дізнались, що атракціони у парку культури від сьогодні знову працюють. Дівчата намагаються іноді приходити сюди, аби згадати дитинство. Згадується дитинство, коли ще з мамою тут гуляли.
коли бігаєш тут з подружками, з дівчатами. Ну, прикольно. Тільки що прокаталися, то, напевно, більше кричали, ніж менші дівчата і хлопці. Пан Богдан працює в парку атракціонів вже більше 20 років. Тішиться, що може приносити людям радість. Всі люблять. Знаєте, тут ще приходять кататися, що в мене отакого каталися, тепер вже з дітьми приходять кататися. Зазвичай сезон атракціонів відкривають наприкінці квітня. Цьогоріч вже вирішили трохи раніше, адже погода хороша. На сьогодні у парку культури для львів'ян та гостей міста є доступними 13 атракціонів та турбогірка, яку встановили нещодавно. Кілька днів тому була інспекція, і ми успішно пройшли перевірку, і наразі всі атракціони є безпечними і готовими до експлуатації. На атракціони вартість свитка від 8 гривень, на турбогірку це 5 гривень за спуск. Цьогоріч ми не піднімали ціни абсолютно, тобто порівняно з минулим роком вони залишились такі самі. У світ розваг та каруселів можна потрапити щодня, окрім понеділка. Однак для маленьких діток атракціони працюють і в перший день тижня. Парк атракціонів функціонує від 11 до 20 години. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко, новини. В музеї історії релігії відкрили виставку «Наші обереги». Це роботи львівських митців Оксани Гірняк та Олени Тиньків. Одна – професіоналка, інша – самоучка. Однак обоє вкрай люблять створювати унікальну українську символіку. Докладніше про це розповімо у матеріалі о 20:30. А тим часом у Львові стартувала унікальна виставка робіт зі скла. Вражаюча та водночас складна техніка виконання від студентів Академії мистецтв розкриває нестандартні та навіть невідомі можливості скла. Єдина в Україні кафедра з художньої обробки цього матеріалу розташована у Львові. Виставку, над якою працювала команда молодих майстрів, готували більше 5 років. Унікальна техніка та індивідуальне бачення особистості не може залишити байдужим нікого. Представлені скульптури та картини – випускні роботи митців про зародження особистості та бачення внутрішнього світу людини. Організатори планують зробити фотокаталог виставки, а ось переглянути витвори зі скла можна буде до 19 квітня у Львівській академії мистецтв. Це дослідження людини, але очима художника скляра. Знаєте? І, власне, тут розкрита глибока думка кожного молодого митця, індивідуальний підхід до роботи і широкий спектр технологічних прийомів. Я цією роботою хотіла закликати людей, щоб вони не боялися випускати свій внутрішній світ, не боялися це показувати, що в них всередині. Тобто в кожній з цих моделей якби є оболонка однакова всіх людей, по суті, а внутрішній світ різний. І тому в кожній з них я хотіла зобразити іншу, іншу серединку. Тобто, щоб кожен зміг побачити, що в кожній людині є щось інше, і воно цікаве, воно унікальне. А ще сьогодні християни східного обряду відзначають свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це третє за значенням християнське свято після Великодня і Різдва. В основі свята – блага вість Архангела Гавриїла, Діві Марії про майбутнє народження Спасителя. Звідси й назва Благовіщення. В Назареті, на тому місці, де Архангел Гавриїл благовістив Діву Марію, побудований храм в пам'ять Благовіщення Богородиці. У Львові ж є два храми, що сьогодні відзначають престольне свято, а ще сьогодні послаблюється піст. І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі Львів.ТВ. Підсумуємо день о 20:30. Тоді й зустрінемось.